Прилуки і Прилуцький район офіційно, вся Чернігівщина по суті сьогодні в жалобі. Рідна земля вшановує пам'ять гранатометника 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Віктора Маслова, який у вівторок загинув на Донеччині від кулі російського снайпера. Чернівці віддають шану і іншим учасникам російсько-української війни, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. А 49-річного Віктора Маслова сьогодні о 12-й поховали на Алеї Слави на кладовищі Білещина у Прилуках. Героям слава!